Чому засідання виконкому інколи цікавіші за сесійні? Чи стикалися переяславці з ейджизмом? Що святкували у вихідні в музеї «Просто неба»? Про все це ми поговоримо сьогодні. З вами я, Юлія Кравченко, журналістка-інформатора. Певно, найжорсткішу хвилю епідемії переживає наразі Україна. Щоденно перевищуються рекорди зі смертності та кількості нових випадків захворювання на коронавірус. Станом на 20 жовтня в лікарні Переяслава перебувало 166 пацієнтів з підтвердженим COVID-19. Це на 21 більше, ніж тиждень тому. За останні 7 днів у нашій лікарні від коронавірусу померли 16 людей. 19 жовтня у Сумковій долині Студенківської громади на вулиці Перемоги чоловік 1948 року народження покінчив життя самогубством. Поліції про це повідомила його дружина, яка в цей час була вдома. За даними правоохоронців, чоловік вистрілив собі у серце із саморобного пістолета. Він ні на що не хворів, предсмертної записки не залишив. За цим фактом відкриють кримінальне провадження за статтею 115 «Умисне вбивство». Опалювальний сезон розпочався в Переяславі із 20 жовтня. Рішення про це прийняли на черговому засіданні виконкому 19 жовтня. Підключатимуть споживачів до системи теплопостачання лише за наявності актів готовності до опалювального сезону. Але приймали на цьому засіданні виконкому й інші цікаві рішення. Розглянули кілька питань про оплату за перебування, навчання чи харчування у певних навчальних закладах громади. У 2022 році перебування дітей у дошкільних закладах освіти обійдеться батькам у 60% фактичної вартості продуктів харчування. Для дітей багатодітних сімей – 30%. Вартість же одного дня харчування там – 40 гривень. Вартість одного дня харчування в закладах загальної середньої освіти для учнів перших четвертих класів, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування із малозабезпечених сімей, дітей-учасників АТО та внутрішньопереміщених осіб – 20 гривень. Виконкомівці прийняли рішення про демонтаж самовільно встановленого металевого контейнера, який призначений для магазину «Сенсація» на вулиці Шкільній в Переяславі. Ця споруда частково розташована на земельній ділянці комунальної власності, а також перебуває за межами червоної лінії вулиці Шкільної, що перешкоджає її реконструкції та облаштуванню комфортних тротуарних зон. Демонтувати контейнер має ВКГ в 10-денний термін після прийняття рішення. Зазначимо, що таке рішення приймали ще понад рік тому. Згодом тодішня головна архітекторка Анна Степаненко говорила, що із підприємцями домовилася перенести контейнер у будинок «Альта». Чи буде так і цього разу, покаже час. А от прийняти рішення про демонтаж 5 старих гаражів, які розміщуються на території мистецької школи, не вдалося. Їх приватизували жителі міста. Однак, оскільки вони розміщуються на комунальній землі, гаражі можна демонтувати. Втім, є один нюанс. Власник одного з гаражів – член виконкому Олександр Якименко. На це міський голова В'ячеслав Саулко сказав таке, цитую, «Ми ведемо зараз перемовини, щоб якимось чином знайти привабливу ділянку, щоб наш колега міг збудувати там гараж. Але ще є проблема в тому, що гаражі заблоковані – 3 між собою і 2 між собою. І з трьома проблем не буде. А от якщо зносити і четвертий, то гараж Якименка залишиться без однієї стіни. Але залишати ще один немає потреби». Кінець цитати. Саулко запропонував два варіанти – вже зараз прийняти рішення демонтувати всі 5 гаражів, або ж лише 4. Олександр Якименко наголосив, що готовий покинути приміщення, але для цього потрібен час. Він запропонував демонтувати 3 заблоковані гаражі, а рішення щодо 2 інших прийняти на наступному засіданні виконкому. Міський голова все одно виставив на голосування варіант з демонтажем 4 гаражів. Однак члени виконкому не підтримали його. Згодом він все ж сам запропонував повернутися до розгляду варіанту з демонтажем 3 гаражів. Але виконкомівці вже навіть не проголосували за питання в цілому, не те, що за певні зміни. На наступному засіданні повернуться до розгляду цього питання.
20 жовтня відбувся 10-й історико-культурологічний форум «Сікорські читання». Урочисту частину заходу провели в університеті Григорія Сковороди в Переяславі. У рамках неї вручили премію імені Героя України Михайла Сікорського Національної спілки краєзнавців України. Лауреатами стали Володимир Великочий з Івано-Франківська, Михайло Косило з Івано-Франківська, Надія Кукса із Суботова та Людмила Набок із Переяслава. Ось що розповів інформатору один з лауреатів. А якщо говорити про причетність до сьогоднішнього заходу, то я є в тому числі членом правління Національної спілки краєзнавців України. Займаюся достатньо довгий час, фактично все своє свідоме життя краєзнавством, зокрема вивченням подій початку ХХ століття, Української революції 1914-23 років на західноукраїнських землях і вивченням, власне, Західноукраїнської Народної Республіки. Наскільки мені відомо, сьогодні Національна спілка краєзнавців вирішила відзначити мою скромну творчу роботу в цьому напрямку премією імені Героя України Сікорського. І, власне, ця премія є за той цикл праць, які були здійснені із вивчення місця і ролі Західноукраїнської Народної Республіки в історії не тільки українського державотворення, а й загалом української держави, українського народу, висвітлення її через документальну спадщину, через монографічні роботи, через нову концепцію Української революції як загальноукраїнського процесу, а не розгляду її через елементи, пов'язані з Західною Україною, Східною Україною, а власне в контексті соборництва. «16 жовтня у музеї «Просто неба» в Переяславі відзначили відразу два свята – День козацтва та покрову Пресвятої Богородиці. Як це було, бачили журналісти інформатора. В цьому музеї представлена виставка українських золотоніських сорочок, які дійсно раніше це була територія Переяславщини, Переяславського повіту. І воно дійсно нам дуже близьке, дуже до нас подібне, це дійсно воно наше, і ми повинні це знати, ми повинні про це пам'ятати. Проводимо майстер-клас для діток або для дорослих, майстер-клас подкасту або на ткацькому верстаті, або ось на такій рамці. Дітки можуть собі виготовити ось такі браслетики. По часу це виходить десь близько 40 хвилин з моєю допомогою. Ну, це зовсім не складно. Техніка називається, це найлегша техніка в килимарстві, називається полотняного переплетіння техніка. Ниточка ходить, заснує по основу, піднімаємо нижню верхню ниточку і виходить ось таке полотняне переплетіння. Потім виріб відрізається і виходить такий браслетик на руку. Люди старші за 50 не можуть виконувати цю роботу. А хтось старший може мені допомогти? Чули коли-небудь такі фрази? Мало хто з переяславців знайомий зі словом «ейджизм». Втім, якщо внести ясність у цей термін, більшість готова висловити свою думку. Тож, що таке ейджизм і що з приводу нього думають у нашому місті? Дивіться в сюжеті. Було у вашому житті таке, коли ви були маленькими і щось вам там казали, натякаючи на ваш вік, що ви чогось не можете, або некомпетентні, або, можливо, бабусі, дідусі ваші? Ну, особисто в мене такого не було, але моїх знайомих, дуже багато однолітків, якось їх критикують, тому що вони, допустимо, не мають якоїсь освіти, але кажуть, що вони гарно малюють і вони постійно на це натякають. Ну, кроме, що в Росії, може, було це. І то було це років 20 назад. А яким чином? Іменно дискримінація, коли людина трохи більше знає, дивиться на тебе, тобі 20, а йому, так як мені зараз, наприклад, грубо 50, він на тебе дивиться як на дитину. І, тобто, ну, я беру по своїй специфіці роботи. І він не вважає тебе, не вважає тебе спеціалістом, вважає, що він спеціаліст. І тільки це із-за того, що це вікова категорія була. Як ви вважаєте, чи правильно взагалі так думати? Возможно, проблема есть, но мы лично с ней не столкнулись как раз потому, что молодые, банально. То есть мы не говорим, что это нормально или нет, но если бы такое и присутствовало, то мы пока что не заметили. На разумові здібності, звичайно, що впливає вік. Ну, типу, але це знову ж таки залежить від професії, від
того, що потребує роботодавець? Ну, це взагалі от такі речі потрібно якось щось з ними робити. Чи це нормально? Що таке? Ні, це не нормально. А як ви думаєте, як такі питання взагалі можна вирішувати? Чи можна це якось взагалі вирішити в глобальному плані? Ну, якось можна, тільки як. Про рішення вчорашньої сесії міської ради Переяслава ми розповімо вже у наступному випуску. А крім цього, ще буде багато цікавого. Тож з нетерпінням чекаю чергової зустрічі. Бувайте! Ти не те мені включив! Я збилась. А де текст? Ключи.